Франциск Ерфан – внук закарпатського художника Йосипа Бокшоя. Наразі Франциск Ерфан є директором музею, каже завідувачка експозиції Олена Приходько. Звичайно, талант діда, його творчість не могла не накласти певного відбитку на мистецтво Ференса Ерфана, тому що, як пригадує, як неодноразово з нами ділився Ференс, що він з дитинства часто їздив з дідом на етюди, носив йому етюдники, фарби, полотна, і, власне, був не тільки свідком, а й учасником народження нових дідівських шедеврів. Перші відвідувачі виставки діляться враженнями. Перший раз дивлюся на роботи цього художника, але, знаєте, я з якимось відчуттям йшла певним сюди, я хотіла щось бачити свіже. І я це побачила, я побачила свіжий живопис закарпатського стилю, і ті барви, ті, я навіть не знаю, як переказати, дзвінкість кольорів, оце є. Це, що в Закарпатті взагалі присутня ця насиченість кольорова, то воно тут є. Оце мене радує. Має свій почерк. Як кажуть, пішов по стопам свого діда знаменитого Йосипа Бокшоя, посвятив своє життя творчості і працює директором музею і успішно працює. Виставка приурочена до 60-річчя автора. Для кругу, мого кругу, все-таки важливо показати, що за останні там 5 років, що було створено, що дещо треба було вспомнити, дещо треба було заново переосмислити. Ну, я такий класичний продовжувач того фундаменту, на якому базується Закарпатська школа живопису.